Жителі Оріхова вишикуються в чергу за гуманітаркою. Отримавши від волонтерів коробку з продуктами, люди швидко розходяться, бо залишатись на вулиці небезпечно. Обстріл може початися будь-якої миті. Ой, звісно, що страшно. Як обстріли, так і підвал спускаємося, там ми буржуйку поставили. Щоб вижити, люди гуртуються та, як можуть, допомагають один одному. Хто приніс каву, хто приніс печенюшку, хто приніс чайочок, хто картошку в кожушках, Андрюха сільодину. І все, всі зібрав, і Руська щось якусь вже консервацію, і вже в нас є вечеря. Майже від початку повномасштабної війни будинок Наталії перетворився на укриття для її друзів та сусідів. Усі разом ховаються від обстрілів у підвалі. За мирного життя у цій коморі зберігали побутові речі та консервацію. Тепер люди встановили тут буржуйку та обладнали місця для ночівлі. Сюди спускаємося ночувати, кашу варити вночі, варю кашу тут. І чаюємо тут за столиком. Разом з іншими мешкає тут і пані Віра. Розповідає, її квартира розбита, але виїжджати з міста поки не збирається. Тут її тримають десятки підопічних, яких не може залишити на призволяще. Ну куди виїжджати? Більше 60 котів, вони йдуть і йдуть. Ви кажете, підкидають, їх не підкидають. Вони просто одні кістки лізуть, вони шукають тепла їди. Я дивитися не можу, вону хату та позатаскувала. На імпровізовані пункти незламності місцеві жителі перетворюють й інші свої схованки. Люди впевнені, гуртом легше долати будь-які труднощі. У нас відкрито цілий день. І люди приходять, телефон зарядити треба, просто погріться приходять. Або якщо попадають під обстріл, ховаються тут теж. На зиму місцевих жителів забезпечили дровами та буржуйками. Наразі в Оріхові немає газу та електрики, вода лише привозна. Через обстріли відновити комунікації поки неможливо. По місту окупанти постійно гатять із різних видів зброї. У нас є такі місця, де в будинок прилітає по 3-4 рази. Тобто є такі багатоповерхівки, що прямі прильоти, навіть нерозірвані гради, урагани всередині. Місто зруйноване майже на 75%. Втім, за цією цифрою ховаються тисячі людських історій. Колись у кожному з цих будинків вирувало життя. Тепер вони порожні, холодні та пошматовані війною. Людей на вулицях майже немає. Ті, кого нам все ж таки вдалося зустріти, кажуть, бачити своє зранене місто нестерпно. Як вийдеш, дуже боляче подивитися на оцю розруху. Втім, як би не було боляче, люди впевнені, їхній міцний горішок, як зараз називають місто, і надалі триматиметься. Все буде нормально, ми віримо ЗСУ, віримо хлопцям. Із Запорізької області Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».